Як і було вирішено на останній щотижневій нараді, за участю керівників усіх служб та організацій в місті провели операцію «Свіжі очі». Багато хто з її учасників міг би додати до цієї назви ще й «Стомлені ноги», тому що протягом 8 годин посадовці обійшли вздовж і впоперек з десяток вулиць у різних мікрорайонах Бердичева. Захід проводився з метою оглянути територію та виявити недопрацювання, що їх допускають комунальні підприємства. Першим під пильні погляди свіжих очей потрапив очільник ДП «Ваш добробут» Віктор Понкрашов та підпорядковане підприємство «Вулиця Красіна». Тамтешні мешканці скаржилися на малий напір води та протікаючу стелю в одному з будинків. Ремонтувати її складно, бо до проблемного боку даху не може заїхати вишка, пояснив керівник ЖЕКу. Посадовці зайшли до квартири, подивились, пообіцяли допомогти, чим зможуть. З аварійними балконами комунальникам теж треба щось робити, а не чекати, коли вони впадуть, зауважували учасники операції. А назва «Ваш добробут» зовсім не відповідає вигляду комунального підприємства. Біля нього треба встановити урну, пофарбувати браму і зробити відповідну вивіску. Сміття та розриті ділянки – проблеми, що були характерними для всіх 10 вулиць. Питання, хто, коли рив і чому не прибрав після себе, у більшості випадків лишились без відповіді. Відновлення покриття потребує також пішохідний міст, а магазин, що біля нього – ліхтаря. Подвір'я будинків на вулиці Леніна зустріли прикритими та закиданими сміттям люками, подекуди заростями бур'яну та неохайною територією біля гаражів та сараїв. А от чим справді могли похвалитися у добробуті, то це прибиранням підвалів. Уперше за багато років цьогоріч справу доведуть до кінця, потім візьмуться за горища, пообіцяв директор підприємства. Ступивши на вулицю Дзержинського, що обслуговується приватним підприємством «Житло Ремікс-2», учасники обходу зупинилися вже перед першим будинком – триповерхівкою, що горіла кілька років тому. Усі підприємці, які здійснюють тут діяльність, зобов'язалися взяти участь у заміні покрівлі, каже заступник міського голови Сергій Онофрійчук. Мешканці запевняють, жодних робіт тут ніхто не проводить. Протікає, там вже балка, приймали, балка там гнила, вони пішли, дочка пішла, вони то кетч, а що ви приймали в кетчі, вже кетчі 2 роки немає, на кетч спирають. Я ж не прошу, щоб мені, я приготовив, якщо яка допомога, я дам і жесть дам. Нужна техніка. Техника, одолжу вишку, попробую. Но нужно 24 метра, но я не знаю, как тут работать и где тут работать. Сверху работать нельзя. Не, я просив би так. Значить, Володимир Славович, дивіться, враховуючи те, що є зобов'язання тут серйозні перед цим будинком, то я думаю, що підключаєтеся ви до цього. Значить, у кого брати вишку? ЖЕК, вишка, плюс оті зобов'язання, які брали, і зробити покрівлю в цьому році. Не кожного дня можна побачити таку кількість людей у краватках та костюмах, які замість сидіти у своїх кабінетах зазирають до всіх, часто не найкращих, куточків міста. Тож не дивно, що городяни зустрічали делегацію здивованими поглядами та запитаннями. Чого ж ми сюди прийшли до вас? Подивитися, чи щось зробили, чи не зробили. Сказали, що зробили, то хочу подивитися. Так, я хотіла до вас прийти, щоб ви прийшли. А ми до вас прийшли, бачите, якої делегації? Бачите, якої делегації? Заходити у гості не стали, зате з усіх боків оглянули гуртожиток, який незабаром стане комунальною власністю. Побачили сміття, яке до контейнерів зносять всі бажаючі, та бур'яни в людський зріст. Чому ніхто не наводить тут лад, міський голова спитав з відповідальних осіб. Хочу вам сказати, якби ви хотіли тут навести порядок, ви б його навели. Як уже його тут не заставляли, ну... Я вам ще раз кажу, є бувки, воно належить до заводу «Прогрес» поки що, так, воно ще не передано. По великому рахунку, там є керівник, треба було підняти ці всі питання. Ну таке залишати, як це сьогодні ми маємо тут, і те, що бачили там, і, до речі, ми тут вже раз були. Міліцію заливає вода з колонки, яка знаходиться поруч, а брама у правоохоронців теж залишає бажати кращого. І в такому стані знаходиться вулиця, якою часто їздять гості міста. На вирішення окремих питань дійсно потрібні кошти, констатував Василь Мазур. Але для розв'язання більшості проблем потрібне бажання, якого в деяких працівників немає. Вулиця Свердлова особливих зауважень не викликала, хіба що покриття тротуарів та невпорядковані газони. Автобусну зупинку поблизу вулиці Лупова перенесуть далі, тому що з самого початку вона була встановлена з грубими порушеннями вимог безпеки. Чим далі йшли, тим більше у керівників відкривалися очі. Кажуть, що зробили для себе висновки. Несмотря на утомительність і скрупульозність цієї перевірки, я считаю, что все-таки такие проверки не нужны. Они действительно позволяют посмотреть на некоторые проблемы с совершенно с одной стороны. То, за что нам пришлось получить
те недоліки, которые были в ходе этой проверки вскрыты, зачастую они зависят от добросовестности именно людей, проживающих в частном секторе, в ОСББ, работающих на предприятиях, которые не должным образом следят за прилегающей территорией. Одним з найкращих у місті вважають 6-й ЖЕК. Але вже на початку вулиці Новоіванівської делегація побачила сміття. А вже за кількасот метрів око посадовцям помилували чистенькі подвір'я, заасфальтовані доріжки та міцні лавки. Мешканці будинків мали змогу отримати відповіді на питання, коли їм відремонтують ліфти, підвали та під'їзди. Когда крыша будет сделана? Течет по всему подъезду. Стоп, как ваша фамилия? Абсолютно. Петрова. О, так сколько у вас боргу, дорогой мой человек? Да, не надо мне говорить за мой дом. Роков 5. Да. Про что мова будет? Нет, подождите, а почему вы меня на суд не подаете? Окрім вище згаданих вулиць, посадовці завітали на Комсомольську, Будьонного, Розкову та Чехова. Всюди цікавились у мешканців, чи є у них договори на вивезення сміття, чи приходять до них контролери з тепломережі та водоканалу, чи горять на вулицях ліхтарі. Хоч недоліків побачили й чимало, та все ж почули слова подяки за свою роботу. Тепер питання таке, а як у вас з освітленням? Світлення? Да. Поки хорошо. Тобто освітлення нормально? Нормально. На 100 бах, да? Не можна жалуватися, є. Після завершення операції делегація повернулася до міської ради, аби підвести підсумки побаченого і почутого. Якщо після багатогодинного обходу хтось іще не освіжив очі, каже міський голова, то неодмінно зробить це у наступних подібних подорожах. Задумка була слідуюча, щоб всі працівники, відповідальні працівники, керівники установ, організацій подивилися іншими очима на свою роботу, на своє місто. І я думаю, що в якійсь мірі нам це вдалося. Можливо, якщо не повністю ще очі розкрили, то за декілька разів очі відкриються і люди зрозуміють, що так працювати, як працювали до цього раніше, просто недопустимо. По кожному недоліку, яку ми сьогодні бачили, вже були дані доручення на усунення цих недоліків. І я думаю, що працівники більш відповідально поставляться до виконання своїх, скажімо, функціональних обов'язків.